125 років з моменту заснування. Згромадження сестер Святого Йосифа Обручника Пречистої Діви Марії святкує ювілейну дату. Подія відбулася 28 квітня у день 105-ї річниці від смерті засновника згромадження отця Кирила Селецького. Христос воскрес! Воістину воскрес! Ваше блаженство, наш дорогий владико Святославе, високопреосвященніший владико Ігоре, преосвященний владико Володимире, ми раді вітати вас у своєму монастирі і храмі преподобного мученицю Олімпії Лаврентії. По основному харизмою нашого згромадження це є ведення дитячих захоронок, але сестри працюють в різних ділянках. І в ділянках медицини, і педагогіки, катехізація, особливо в часі війни в Україні, це і гуманітарна допомога, і психологічна допомога, тобто різного роду служіння. Наше згромадження не є велике, але є в 4 країнах. Це є Бразилія, Канада, Польща і Україна. В Україні дуже широко. 4 дитячі садки сімейного типу, будинки. В Польщі зараз дуже багато наших людей виїхало, тому сестри мають праці багато з просвітницькою. Просвітницька діяльність наших переїжджих українців, особливо зі східніх терен. Божественну літургію з нагоди свята очолив отець і глава Української греко-католицької церкви, блаженніший Святослав у каплиці блаженних преподобномучениць Олімпії Лаврентії у Львові. Ця молитва є ніщо інше, як момент подяки Богові за всіх тих святих великих людей, яких Господь Бог послав нашим сестрам, і тих сестер, яких зібрав у це згромадження, які за тих 125 років з тих 3 маленьких дівчат з Циблова переросли у згромадження папського права. Я дякую сестрам за те, що ви сьогодні є у вашій місійній станиці у Харкові. Бо дослівно сьогодні наші сестри там, разом з нашим владикою, з нашими отцями, щоденно є в небезпеці смерті. Я дякую, що ви сьогодні є там, де найтяжче. Я дякую, сестро, що ви не боялися їхати навіть під російський кордон, вести людям необхідні елементи для виживання, бо ви прийшли, щоб вони там мали життя. З нагоди свята дарунок блаженнішому Святославу приготували найменші учасники події – діти-вихованці будинку сімейного типу «Писанка», яким опікуються сестри зі згромадження Святого Йосифа Обручника Пречистої Діви Марії у селі Потелич.